В результаті слідчо-оперативних дій було виявлено значну кількість деревини твердої породи, схожої на дуб та бук, в основному без бірок, електронного обліку. Сторожинська місцева прокуратура спільно з Сторожинським відділом поліції на сьогоднішній день проводиться обшуки на території Глибоцького району, а саме в СМТ Глибока та в селі Михайловка Глибоцького району. Значить, на одній і на другій полорамі виявлена деревина. Значить, на одній з полорам виявлена деревина, на якій взагалі відсутні бірки промаркування, а лише є деякі сліди, які свідчать про те, що недавно ці бірки звідти дехто зірвав. У результаті проведення обшуку деревина буде відвантажена та вивезена на територію одного з державних підприємств до прийняття рішення згідно чинного законодавства. На сьогоднішній день триває слідство, проводяться слідчі дії і буде прийнято процесуальне рішення згідно чинного законодавства по кримінальному провадженню. Дар'я Товпіч, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».